Лайка. Хто знає, може навіть допомагати, підспівувати. Да моя коза, вот и там все.
цілий. Я думаю, що ми будемо робити клізму. Боже, боже, це ж так серйозно! Дівчина, врятуйте, робіть щось з нею! Знайдіть, я відраю! Я думаю, діагноз запалення хитрощів у вашій козині.
можете, так підтанцьовуйте нам, будь ласка. Пісня «Зима». Вибачте. Підтанцьовуйте нам! Thank you.
дякую. Так, тут точно танцюйте, давайте, можна. Ніби світ замирає, гарна прийшла новина, Діна родила сина. Прийдемо всі зі мною, з гарною колядою, і хай весь світ почує, Україна колядує. А я чекала, щоб на небі зоря зійшла, а я зоря додому повезла. Коляда моя, моя коляда, чує, Україна колядує. А я чекала, щоб на небі зоря зійшла, а та зоря додому повела. Коляда моя, моя коляда, додому, додому нас повела. Та чекає на мене моя сім'я, і вся родина моя. Коляда моя, моя коляда, додому, додому нас повела. Та чекає на мене моя сім'я, і вся родина моя.
вашого здоров'я, добра і найголовніше миру. Дякуємо вам за такий чудовий вечір. Ми дуже були раді бути сьогодні з вами. Дякую. Дякую вам. Дякуємо. Ми на цьому завершуємо офіційну частину.